МТАК презентує тактичні штани «Штурм» в камуфляжі Scorpio OCP, розроблені дизайнерами з урахуванням усіх прогресивних трендів та з використанням новітніх виробничих технологій, пошиті із міцного матеріалу Nyko. Це оптимальне поєднання міцності, стійкості до зношування і повітропроникності. Вставки з американської тканини Agility від компанії Brookwood. Матеріал тягнеться у двох напрямках і гарантує комфорт при активній експлуатації. Область коліна виконана із кордура 500D, надміцного, зносостійкого і легкого у догляді матеріалу. Найбільш вразливі до протирання місця посилені подвійним шаром тканини. Блискавки від YKK, світового лідера у виробництві фурнітури. Штурм мають зручну посадку та низьковують рухів. В них легко стрибати, бігати, нахилятися, присідати і пересуватися по пересіченій місцевості. Конструктивною особливістю даної моделі є прикриті клапаном відсіки на блискавках для відмінної циркуляції повітря. Ретельно продумані кишені вмістять весь необхідний мінімум речей. Дві бічні кишені відкритого типу передбачають блискавичний доступ до найнеобхіднішого. Подвійні карго-кишені візуально не розширюють силует, але при цьому достатньо місткі. Зовнішні блискавки гарантують швидкий доступ до вмісту навіть в положенні сидячи. Дві задні кишені на блискавках – для надійного захисту ваших речей. Невеликі утилітарні кишені забезпечать зручне розташування різних дрібничок. Знизу штанів передбачена прикрита клапаном кишеня для EDC-набору. Наколінники з EvoPine встановлені у зовнішні відсіки та надають можливість виконувати будь-які тактичні завдання. У брючних кишенях є прихований фастекс для регулювання висоти колін. Штани застібаються на блискавку YKK і гуцик канадського типу. Пояс штанів регулюється за допомогою стяжки із стропи Murdoch Webbing. Ремінні петлі шириною 55 мм зручно фіксують як тактичні, так і повсякденні ремені. На передніх шлейках є 2D кільця для кріплення карабінів, жетона та іншого спорядження. Область колін налаштовується по ширині за допомогою велкро-липучки. Низ штанів регулюється за допомогою еластичного шнура або велкро-липучки. Любиш відрізнятися? Люби МТАК. Обирай тактичні штани «Штурм» Scorpio OCP.